Я тепер точно знаю, чому росіяни весь час звали себе старшим братом, каже староста Козачо-Лопенського старостинського округу Людмила Вакуленко та згадує біблійних Каїна та Авеля. Росіяни дійсно йшли вбивати. Лише тут, у невеличкій Козачій Лопені, після звільнення виявили кілька приміщень, облаштованих під катівні. Залізні решітки, зварені з арматури, у підвалі магазину, де зберігалися овочі. На бетонній підлозі сміття, серед якого покидано кілька ковдр. У кутку стоять відра, щоб в'язнів не водити до вбиральні. Потрапити сюди було дуже легко. Як тільки що, то говорили про те, що хочеш підвал. І от хто хотів, ніхто не хотів, але попадали туди, в підвал, за непокору, за те, що вони були атошниками. Потрапити у підвал катівню, розповідають місцеві, можна було навіть за мобільний телефон у руках. Вважалося, що дуже пощастило, якщо його просто забирали та ось так прибивали гвістками до дерева. Кілька кнопкових апаратів і досі тут, як жахливе нагадування про порядки загарбників. Для козачанської старости Людмили Вакуленко окупація виявилася подвійним випробуванням через звинувачення в державній зраді, бо її розмову з односельцями показали на російському телебаченні у якості приклада співпраці. Хоча я говорила на оцих, люди стояли проти, я розповідала про те, що привезли гуманітарку з Дергачівської міської ради, що в нас є на той час, що мало ліків, але вони є, мало продуктів, але вони є. Це ще коли вони повністю не зайшли. Вони моталися сюди-туди. Ну, цього було досить, бо я стояла біля людей, які дійсно, ну, це вороги, зрадники і... Незважаючи на те, що суд закрив справу про державну зраду ще 6 березня, Людмила Вакуленко сама це випробування називає найстрашнішим випробуванням цієї війни. Адже, говорить, від такої статті не відмитися ані дітям, ані онукам. Тому я, звичайно, дуже вдячна, що повірили, що почули, що зрозуміли, що це була неправда і що це зняли. І хочу сказати, що якщо люди, ті, які... Можливо, десь бояться правосуддя, вони нічого не робили, то нехай вони не бояться. Якщо вони не робили, то це вони точно не будуть засуджені. Да, це неприємно, але через це треба пройти. Якщо хтось запідозрює і знімуть, то це вдвічі приємніше, що все-таки знято. Тож тепер, каже Людмила Вакуленко, може, не відволікаючись на переживання, зосередитися на відновленні рідного селища. Справ дуже багато, та результати вже очевидні. Вулиці чистять, прибирають, будинки ремонтують, триває реконструкція мереж. В січні після ремонту знову відкрилася аптека. Тут не було нічого, тут оце... Було вибите, вікна були вибиті, двері вибиті, всі вікна повилітали, скло, одні решітки поставалися. Покупців тепер вкрай мало, говорять у аптеці. Козача майже збезлюдніла. Заспокійливі та серцеві препарати тут користуються неабияким попитом. Найбільш ходовий товар – валеріана та валідол. От головної болі, так що вже ще. Успокаюючи більше всього беруть. Ну і так, радикуліти, ревматизму, таке ж там. На те, що покупців мало, скаржиться і Руслан. Він торгує свіжиною у магазині навпроти. Усе своє, домашнє. Пощастило, каже, вдалося зберегти худобу. Хоча по баранину загарбники приходили частенько. Чоловік також пережив усі випробування окупації. Сім'я, якби, родителі вже в возрасті, там, і худоба, і хата, все, якби... Так що залишився, а потім вже ніяк виїхати було. Тепер, після визволення, руки складати вже не годиться, каже Руслан. Тож працює, аби прогодувати родину. Та не то, що бізнес, ну як, жити треба далі, правильно? Якби все. В депресію теж падати, якби не... Бог дає, якби шевелитися, трудитися, треба так би і поступати. Відновлення критичної інфраструктури – це зараз першочергове завдання, каже голова Дергачівської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. Він сам теж звідси родом, жив тут до війни. Його матір вороги також допитували, катували, тож рідну козачу чоловік звільняв разом із ЗСУ зі зброєю в руках. А до того, розповідає, зібрали команду та партизанили, псували техніку ворогу, викрадали боєприпаси, повідомляли нашим військовим про пересування російських вояк.
якихось панічних таких настроїв, що там ворог прорветься до громади, немає, тому що кордон зараз підсилюється, створюємо захисні споруди, підсилюємо противотанковими рвами. Хлопці проводять мінування кордону, тож шансів пройти сьогодні таких на територію нашої громади ворога, я так впевнений, що немає. Величезною проблемою, каже Задоренко, залишається забруднення території громади вибухонебезпечними предметами. Тож людей, що повертаються до рідних домівок, просять бути дуже обережними. Сподіваємося, що зараз ось пішло потепління. За програмою Харківської обласної військової адміністрації почнеться розмінування сільськогосподарських угідь для того, щоб фермери могли розпочати свою посівну роботу. Наскільки це швидко вдасться нам, поки що спрогнозувати не можемо, але пріоритетно будуть розміновуватися ті території, які далі від державного кордону. Деякі населені пункти Дергачівської громади в результаті російської агресії було зруйновано фактично вщент. Відсотків на 90, каже В'ячеслав Задоренко. Тож для їх відновлення, так само як і для відновлення інших зруйнованих будинків та установ, зараз робиться усе можливе. Сьогодні в нашому бюджеті, в міському, ситуація вона така складна, бо, на жаль, аграрії не засіялись, підприємства свою припинили діяльність, але потрошку вони повертаються, потрошку починається життя. І сьогодні, завдячуючи уряду України, європейським партнерам надається допомога і є сподівання, що все буде Україна.